Українська сторона відкинула пропозицію угорського прем'єра Віктора Орбана щодо припинення вогню. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква в українському телеефірі. За його словами, якщо Росія не буде говорити мовою ультиматумів, то під час другого саміту її представники зможуть у тому чи іншому порядку бути присутніми. Проте припинення вогню не може розглядатися у відриві від інших аспектів врегулювання. Російський ТАСС вже поширив слова Жовкви з чітким трактуванням, що пропозиція відкинута. Пропоную послухати. Угорщина – не перша країна, яка говорить про подібний варіант подій. Президент України вислухав свого співрозмовника, але у відповідь виклав свою позицію, яка є чіткою, зрозумілою та відомою. Україна дійсно хоче миру, і ми маємо для цього інструмент. Україна провела перший інавгураційний саміт миру і готується до другого. Ну, а своєю чергою сьогодні в день президент Зеленський провів телефонну розмову з майбутнім генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. І ось про що говорили. Я щиро подякував йому за все, що він, його уряд та народ Нідерландів зробив для України за сучасну і об'ємну збройну, гуманітарну та політичну підтримку. Ми будемо перебувати на зв'язку і надалі, після його вступу на нову посаду генсека НАТО. Я привітав Марка з призначенням, і ми обговорили майбутню співпрацю між Україною та Альянсом. До інших тем, але теж щодо військової взаємодії, відбулася зустріч між міністром оборони України Умєровим та його американським колегою Ллойдом Остіним. США незабаром оголосять про новий пакет військової допомоги для України на понад 2,3 мільярда доларів. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін на зустрічі зі своїм українським колегом Рустемом Умєровим у Вашингтоні. І також о 18:47 відбулося доповнення матеріалу. Остін уточнив, що до пакету увійдуть ракети для протиповітряної оборони, протитанкова зброя та інші критичні боєприпаси із запасів США. Окрім того, Сполучені Штати змінили послідовність виконання деяких замовлень іноземних покупців, що дозволило закупити більше ракет для систем Петріот та Насамс, які і нададуть за пришвидшеним графіком. І ось буквально нещодавно з'явилося повідомлення в телеграм-каналі президента Зеленського, де він говорить, що доручив міністру оборони України, який зараз перебуває у Вашингтоні, отримати конкретні дати, коли будуть поставлені ті додаткові системи Петріот, про які ми щойно згадали. І також президент, якось трохи загадково повідомив, що мав доповідь керівника зовнішньої розвідки, коло питань для нього якесь зрозуміло про те, що нам загрожує, про можливості. І він пише, що є хороші перспективи. Будемо сподіватися, що все хороше стосовно України збудеться і відбудеться, а ми ж ідемо далі.